прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Türkiyə istehsalı Bayraktar TB2 Rusiya ordusunun başına od ələməkdədir. Bu gün səhər Ukrayna Müdafiə Nazirliyi Rusiya ordusuna məxsus daha bir hərbi kolonun Bayraktar tərəfindən məhv edilməsi görüntülərini yayıb. Musiqini isə Ukraynalılar Bayraktara ithafən ərsəyə gətiriblər. Bayraktar Сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны. Найкращий пастух баранячий хотар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу. З бандитів російських робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, на вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова про...